Всім доброго дня. Ви знаєте про те, що вже четверті сутки нема повітряних тривог, і це радує. Дуже хотілося, щоб так було і в подальшому. Тривог нема не тільки в нашому регіоні, на Южинській територіальній громаді, але і в цілому в Одеському регіоні. Місто працює в штатному режимі, всі комунальні служби на місці, всі працюють. Сьогодні, так би мовити, недоліків нема. Місто, ви бачите, в чистоті і порядку. Наш екосервіс працює добре. І хочу сказати, що сьогодні ми проведемо таку невелику нараду, і я хочу висловити подяки нашим працівникам екосервісу, тому що не дивлячись на те, що йде війна, вони наше місто утримують в чистоті і порядку, і в наші сквери дуже охайні. І я особисто пройшов все місто, пройшов не тільки центр міста, а по всім вулицям, по нашим всім скверам, і прийняв рішення, що треба їм за цю роботу подякувати. І за оці дні, сьогодні, завтра, може до середи, я пройду всі школи, дитячі садки на предмет укриття, тому що ми все ж таки плануємо відкривати школи, дитячі садки. Не можемо однозначно сказати, в якому режимі вони будуть працювати, чи в онлайн-режимі, чи в змішаному режимі, але все ж таки укриття повинні бути в порядку, тому що без укриття нам ніхто не дозволить відкривати дитячі садки і школи. Отака інформація на сьогодні. До зустрічі, до завтра.